завтрашній залі відділу краєзнавства обласної книгозбірні. Раді вас дуже бачити в такий складний час, в такі погодні і не тільки погодні умови. Але ми сьогодні вас запросили на літературну зустріч з дуже світлою, прекрасною молодою поетесою Тетяною Дробіною. В неї нещодавно вийшла перша книга, це перша дитина. Вона дуже хвилювалась і зараз хвилюється. Так що підтримаємо її. Сьогодні послухаємо про неї, про її поезію, про теми, які вона в своїй поезії затрагує. І до нас завітали сьогодні музичний такий буде подарунок пані Тетяні. Це вихованці дитячого юнацького центру «Сузір'я», колектив «Барвисті струни». Дівчатка теж будуть виконувати у нас музичний номер. Тому, Тетяна, запрошую. Зараз ми трошки так поговоримо для зав'язки. Зібрали, слава Боже, є світло. Будемо надіятися, що все буде у нас. Сьогодні у нас, крім наших читачів, ще й багато письменників. Тому, Тетяна, можливо, хтось не знає. От розкажіть, будь ласка, трохи про себе. Хто ви за освітою, де працюєте, щоб люди знали, як живуть письменники? Письменники живуть просто так само, як і народ, для якого пишу свої твори. За фахом я вчитель, але так склалося життя, що в педагогіку я не пішла працювати і зараз працюю державним службовцем у Пенсійному фонді України. І те, що я любила із дитинства і з юності, воно зі мною залишилося. Пішло, моя література нікуди не ділася, не дивлячись на те, що моя діяльність зараз ніяк із цим не пов'язана. Хоча вчителем мови і літератури я хотіла стати, навіть і через те, що я сама дуже і читати люблю, і писати люблю, і саме за те, що мені дуже вдавалося писати свого часу, то я чогось так в душі вирішила, що з мене буде гарний вчитель, гарний саме літературу якось пропагувати, слово нести людям. Як кажуть, життя має свої плани на нас, але література зі мною залишилася. Я дуже рада, що так сталося, що хоча б з літературою не втратила зв'язку. От, наприклад, думаю, якщо вам зараз сказали, така можливість бути вчителем, да, от в таку круту гімназію, перейти і викладати літературу, мову, вести гурток літературний. Мабуть, би в гурток літературний пішла, а в школу вже трошки страшнувато йти. Тому що досвіду як такого мало. Можливо, хіба що вчителем літератури мову дуже боюся викладати. Багато змін, багато всього. Я зараз зі своїми дітьми, коли роблю уроки, то вчуся з ними заново. Новий правопис освоюємо і все. І все, що десь може трошки підзабула, то в книжечку заглядаю і потім йду їм викладаюсь. То поки що з мене моїх двох учнів вистачає. Хоча тому що от якийсь би такий літературний гурток чи щось таке з цим пов'язане, то це б мені було дуже до душі. І коли ви перший вірш свій написали? В якому році? Хтось там тільки навчиться писати, вже там щось пише, хтось уже в більш зрілому віці. Як це до вас? Пам'ятаєте свій перший вірш? Прям перший, мабуть, не пам'ятаю точно. Але це десь був 7-8 клас, мабуть. Перша тема – це, звичайно, була любов. Там якісь ридання, страждання, от таке. А далі писала про все, що мене хвилювало, все, що я бачила навкруги. І природа, і там місто, село. Тобто все таке, що мене оточувало. І бувало таке, наприклад, треба було написати вірш, наприклад, якусь подію там, чи ще щось. То в школі це до кого йшли першого
Тобто в школі знали, що є така учениця, яка пише. Всі літературні конкурси, всі якісь творчі конкурси, це як от у фільмі «Хто? Я». То так було. Я писала, вчителі мені могли щось трошки там підрецензувати, підправити, все. І я ходила, виступала так навіть на випускному в 11 класі. Мене, коли викликали за диплом, раніше атестат, що тоді було, то директор наш, він всі, як кажуть, мої регалії озвучив. Королева шкільних наук, шкільна там визначна наша поетеса, наша золота медалістка і тому подібне. І все, тобто, ну так було цікаво. Такий час був веселий. Іноді тоді це здавалося так, ніби це знову якийсь конкурс, ще щось. А зараз, коли перечитуєш ті твори, ті вірші, такі вони ніби дитячі, ну прості мені зараз здаються, десь часом кумедні деякі, тому що ну, позалишалися трошки там зошитки з таких не дуже якби ранніх, але ще шкільних років. І думаєш, було цікаво. Тобто у вас були свої і перші слухачі, всі знали, що ви пишете вірші, і перші рецензенти були. І, ну, тобто не так, що ви десь писали його, там ховали від усіх, а потім дістали цей зошит. Ну, прям так, щоб геть-геть, я там нас про себе десь там людям заявляла. Ні, але найближче коло, подруги знали, наприклад. Вони ж там про любов комусь біжиш, от показала. Написала там, все всі знали, кому присвячується, все сіли зі мною, розділили мої страждання, почуття, все. А так, щоб прям дорослим комусь показувати, то я не показувала. Це вже десь було, мабуть, перший курс університету, коли я наважувалася десь на бібліотеках, там ходити на літературні якісь конкурси. То трошки показувала там віршів, і в мене так було, ну тоді ж таке відчуття, що воно таке все хороше, воно таке цікаве, воно таке все від душі прямо написане. Зараз дивлюсь, ну зрозуміло, що воно ще було сире якесь і смішне десь, і все, але ж тоді на той момент таке дороге серце було. А як критику сприймали? Критику, ну мені так було, знаєте, десь боляче те, що ну, не то, що не сприймають, а якось. А, за те, що я ніде там ніякого місця, наприклад, не зайняла чи ще щось. Десь мені в душі було від цього боляче, але ну, я вважала, ну можливо, там кажуть, люди мають якусь рацію, більше досвіду, ще щось. Хоча. Кажуть, ніде правди діти, що такі якісь невдачі тодішні, так, вони ну, на певний час пригальмували письмо, і я собі десь вирішила, що от тоді я точно вирішила, що те, що все, що я пишу, воно буде для мене. Там, ну, можливо, там якась там ще близька подружка почитає, а так в люди більше не піду, раз нікому там не подобається, ніхто не визнає, і так якесь пішло власне. Знецінення і дуже багато всього десь там було написано, але воно залишилося в якихось чернетках в невідомому. І далі вже, коли я поверталася до свого письма через багато років, тому що мала таку паузу доволі довгу, там заміжжя, маленькі діти, ну було для творчості дуже-дуже мало часу, сил і всього, то коли повернулася, знову ж пішла тим шляхом, що ну, написала, хай лежить. Хай лежить, може, колись, і воно було писане більше для мене, ніж для когось. Тому що коли я собі написала, емоцію якусь свою передала, ніби звільнилася, ну, такий акт самотерапії виходив. І потім, коли все-таки найближчі люди читали, почали говорити, ну ні, треба показувати людям, не соромся, пробуй. Якось і іди гріх то все тримати у шухляді. Якщо тобі Господь дав талант певний, то завжди ну, знайдеться той, хто це прочитає.
Ну і так потихеньку вийшло. Дійшло діло до книги. А я знаю, що от ви казали за ваш, ну, більш такий дитячий, що навіть у нас є вірш, так, який зараз нам може прочитати Максим Кравцов. Хлопчик дорогий, який з моєю творчістю виступив вже на другому конкурсі, на першому весною зайняв перше місце по Україні. Конкурс, здається, був рідній землі присвячений, так? То мені було дуже приємно, що дитина читала вірші, виграла. Він з вашими віршами був і на всеукраїнському. Ми подавали онлайн, записували і на міжнародному. Він зайняв гран-прі з віршем. Да. Вчора ми виступали на Кропхабі також з Тетяниним віршем. І будемо чекати 5 числа результати. І сьогодні він з радістю прийшов підтримати, розказати вірш. Послухаємо потім. Цей вірш я десь, мабуть, в класі 10-му написала до Шевченківських днів. Вірш до Шевченка. Поховайте та вставайте, закликав Шевченко нас. Рідну землю звеличайте, щастя мить і горя час. Будьте вірними синами для вітчизни знову і знову. І не грайтеся словами, а цінуйте рідну мову. Бо вона – то наше диво, наша пісня калинова. Все в ній просто і правдиво, вся вона така чудова. Батьківщину пам'ятайте, бо найкраща вона в світі. Добру славу зберігайте, що в моєму заповіті. І полинули словаці за Дунай і за Дніпро. Заклик батьківський до праці, що віщує нам добро. У вустах твоїх пророчих світла правда, наш Тарасе. Ти один з усіх охочих був борцем важкого часу. Справжнім був простого роду, нелегка у тебе доля. Став ти батьком для народу, а ціною стала воля. Пережив страшне заслання, не писати, не малювати. О, яке ж воно страждання у неволі проживати. Тяжкі муки в казематі. Що ті злодюги знають, коли десь в холодній хаті рідні люди помирають? Тож яку нелегку муку ти в неволі переніс? З Україною розлуку омивав дощами сліз. Десь для пана заробляли твої сестри і брати. Будь же певен, вони знали, що хотів ти вберегти. І отця, і матір рідну міг би все за них віддати у годину припоїдну, щоб життя їм врятувати. За народ поклав ти душу, тілом ліг у домовину. Я тому сьогодні мушу дань віддать у теплу днину. Спи спокійно, наш титане, в своїй славній Україні. Твоя слава не зів'яне, ти в серцях живеш і нині. Браво! Центру Сузір'я. Таню, знаю, що в цьому році літом відбулася така важлива подія в вашому житті. Ви видали свою першу книгу. Книга називається «Монологія». Книгу ви довго чекали, але перш, ну, знаю, що приходили там люди, багато гарних слів говорили. І отут зачитаю навіть, тому що з нами сьогодні Віка Шкабой, письменниця відома. І не тільки письменниця, так і колежанка. Так, от зачитаю Вікіні слова, тому що багато гарних слів було сказано про книгу. Поки дехто експериментує з формою та подачею текстів, Тетяна пише класичні вірші. З кожною новою строфою відточує літературну майстерність, загострює вміння, перетворюючи емоції та переживання на досконалі рядки. Її поезії нагадують картини. Одні написані гуашю, інші – олійними фарбами. Є тендітні етюди акварелью і обережні замальовки олівцем. Метафорична графіка почуттів і просто образів, звичні і буденні явища природи, які перегукуються з емоційними коливаннями, пориви вітру і пориви душі, світанок як початок нового життя і весна як символ закоханості. Чи всі ми здатні помітити кришталеві намистинки роси сонячним ранком?
Тетяна не лише помічає їх, а щедро ділиться цією красою з нами. Ну, прекрасні слова, прекрасний вірш. Дякую. Дякую. Тож, декілька слів про книгу. Ну, ви сказали так, що це довгоочікувана книга, як дитина. Я вважаю цю книгу, це моя третя дитина. У мене двоє синів, і книга також дуже довго йшла до свого виходу від моменту першого рішення, що вона буде, і до того, як вона вийшла в світ, минуло якраз саме 9 місяців. Десь от приблизно у вересні минулого року, можливо, початок жовтня, я все-таки зважилася і почала потихеньку все набирати текст, шукати художника, шукати видавництво. І коли мені здавалося, що це практично якось неможливо, що книги видають, ну, може видати хтось інший, ну тільки не я. Тому що це і кошти, по-перше, треба, по-друге, я нікого не знаю в сфері от, там, видавництва, ще щось, як можна кудись звернутися, до кого. Але Господь милостивий, як кажуть, коли є щире бажання серця, то обов'язково Всесвіт тобі на нього відгукнеться. І так сталося, що доля мене звела із Аліною Шевченко, вона сьогодні моя колежаночка також тут знаходиться. І наша видавнича майстерня «Пантеон. Література та мистецтво» допомогли мені в тому, щоб підготувати книгу до виходу. Все порадили, там, починаючи від паперу, там, обкладинки, все-все-все. Довго я шукала художника, щоб зрозумів те, що я хочу, щоб було на обкладинці. Не пропонував саме щось своє, так, а от зумів втілити мою ідею. І от якось так мене доля звела з Юлією, ну, моя сусідка і подруга, виявилася, працює в Дюці, а в них є художниця чудова. І ми познайомилися, і обговорили, і все. І от обкладиночка вийшла, от така, все, що я хотіла зобразити. Художниця, да, Поліна молода, така талановита, вона втілила. Тобто образ, коли ми все навкруги може бути сірим, буденним. А якщо в тебе в душі весна і краса, то це завжди знайде своє відображення. І отак от вийшла така символічна обкладинка моєї книги. І от уже вона влітку цього року нарешті побачила світ. Чому я дуже-дуже рада, і це один із таких символів для мене став таких знаків, що мрії дійсно можуть здійснюватися. Бо хто б мені сказав рік тому, що це буде, ну, я б, мабуть, би не повірила, як і про багато інших речей в цьому житті, які потім збулися. І, можливо, декілька своїх улюблених. В книзі 4 розділи. Найбільший розділ – це, звичайно, про любов, про кохання. Як кажуть, в різних його проявах. Другий розділ присвячений темі віри, нашим стосункам з Богом. Є розділ присвячений темі пошуку себе, тому що я вважаю, кожна людина прийшла на цей світ зі своїм призначенням, і дуже важливо зрозуміти це призначення і втілити його, щоб, як говорять, даремно прожити своє життя. І ще один розділ, він такий один із самих болючих, це розділ, присвячений темі війни. І сьогоднішню зустріч ми так назвали «На перехресті любові і війни». Тому що
це зараз такі одна любов нас тримає для того, щоб ми могли виживати в ці складні часи війни, любов до землі нашої, любов до людей, любов до ближнього, свого взагалі, і любов в сенсі кохання до наших дорогих чоловіків. От з таких розділів складається книга, і з вашого дозволу ми почнемо із теми кохання. Ну, в мене чомусь такі всі кажуть, чому в тебе такі вірші всі сумні? Любов це ж ніби не завжди погано, але, як кажуть, як на душі складається, так і пишеться. Тому, та що ти можеш знати про мій дім, про те, як я у нім живу без тебе? А хочеш, тобі справді розповім, як зорі гаснуть, падаючи з неба. Дивись, отут у спальні на стіні, у срібній рамці пахнуть мертві квіти. Їх бачу в снах, але частіше мені у сни приходять ненароджені ще діти. На кухні досі наш старий сервіз. Варю подвійну каву мимоволі, і серце, хоч іще я трить поріз, не йду свій біль топити в алкоголі. В ранкових вікнах сходить сонце втрат, вечірні в дім пускають чорні тіні. Душа у дзвони б'є, немий набат, думками закрутившись в павутині. Немає сліз, секунди замість них бринять за склом старого часоміру. Куточку лики, праведно святих, мене благають не згубити віру. Зі мною поруч тільки тиша в тиш, спліта під ноги килим сповідання. Скажи хоч щось, чому ти знов мовчиш? Невже не поцілуєш на прощання? І сьогодні осінь, ще від нас не пішла. Маю декілька таких віршів саме осені присвячених. Я подивилась осені у очі. Вони чомусь так схожі на твої. Її дощі, її вітри пророчі вели мене в незвідані краї. У її золоті і серце золотіло, і з її квітами цвіла моя душа. До болю все єство моє хотіло летіть туди, де час не поспіша. Носить вбрання з осінніми принтами і посмішку, найкращу із прикрас. Були ми там, і сонце поміж нами, од вічних днів святий іконостас. Звільняє жовтин місце листопаду, додолу стелить жовті килими. Вже вечір просить запалить лампаду і каску готувати для зими. Не знаю, з котрим із листів опали, із нашого гнізда ти відлетів. Усе тепло віддав нам перший спалах, і з ним осінні тихо відгорів. Я вдячна осені за тебе і за зливи, за жар її, що серце звеселяв. Цю осінь я таки була щаслива, а ти мені це щастя дозволяв. Ну, можливо, зараз прочитала Тетяна в її виконанні вірші, а тепер у нас ще є, читали ми всі вірші, нам подобаються там, але не всі можемо так гарно виконати. І, наші співробітники теж зачитувалися. Ладочка, може ти зачитаєш нам? Добре, будь ласка. Можна, з місця. Влад, іди трошечки до нас собі. Добре. Владислава. Боже, навчи мене вірити навіть тоді, як все летить шкарберть, як все довкола палає і любов несуть на щиті. Не дай мені, Боже, забути, що ти сильніший за смерть. Не дай повільно згасати в безмовній густій темноті. Навчи мене, Боже, надіятись навіть тоді, коли загубила маршрут, коли за сльозами не бачу, куди тепер маю іти. Дай сили збагнуть, що молитва – то мій рятівний парашут, який від падіння в безодню спроможність спасти.
Навчи мене, Боже, любити навіть тоді, як здається, що зрадили всі. І світ переповнився зла і скажених химер. Хай серце відродиться знову у мирі й красі. Я вижити мушу, бо ти і за мене помер. До теми віри і наших стосунків з нашим творцем, то в мене є багато віршів, якщо можна так назвати. Ніби от вірш, от як молитва звучить. Мені хочеться звернутися і попросити про те там чи інше. І багато зараз саме таких віршів пишуться, коли просиш миру. Просиш того, щоб нарешті прийшов спокій на нашу землю. І просиш як жінка, просиш як мама. І з вашого дозволу також на цю тему робила. Хотілося б прочитати. Прочитати вірш. Промовляю до тебе не рядками молитви старої, а словами із серця, що б'ються кривавим фонтаном. Тільки шепіт і сльози. Нема в мене іншої зброї, щоб підмогою стати отим, хто воює з тираном. День за днем у душі я зі страхом змагаюсь щосили. Спокій вмер мені, як дитя в материнському лоні. Ти прислухайся, Боже, як виють ночами могили, або ті, хто згнивають живцем у катівнях в полоні. Не ділю вже час на секунди, хвилини, години. Його вартість така, що сліпому б годилось прозріти. Бо за подихом кожним життя ще одної людини, яка очі закрила, щоб ми могли ранок зустріти. Чи ж війні є кінець? Чи орду нам оцю не здолати? Розумію, до неба ми встигли усі завинити. У мене теж два сини. Я звертаюсь до тебе, як мати. Люди це почали, а тобі лиш під силу спинити. Нашим зціленням стань, поки хтось обира бути болем. Можу бачити рани, як ранять, дивитись не можу. У мені стань зерно, тобі буду розорене поле. Нехай віра моя це безсилля і страх переможе. Так, дивовижно, коли от поговорив на сторінках, скажімо, на листочку спочатку це, потім все в книзі є. І от в цьому, мабуть, і є десь пояснення, чому книга називається «Монологи». Тому що я говорю з Богом, я говорю сама з собою, я говорю з близькими мені людьми, з коханими людьми, говорю на сторінках цієї книги. Тому, мабуть, вона і має таку назву «Монологи». Тетяна, як ви от відноситесь, кажуть, є там чоловічі теми в поезії, жіноча поезія, чоловіча поезія. Чи ви на мій погляд, я б не сказала, що у вас суто жіноча поезія чи суто чоловіча, тобто якийсь такий мікс. Але, можливо, ваш погляд на ці речі. Я так думаю, що на мою думку, специфічно чоловічих і специфічно жіночих тем, мабуть, немає. Можливо, чоловіки поети б сказали якось по-іншому, але мені видається так, що теми спільні, просто спосіб вираження, погляд на ситуацію може бути різним. Саме погляд. Плюс на речі. Сюди має дуже велике значення досвід людини. Чи це пережити, чи це піддивляне десь якогось, так, коли ти як спостерігач за чимось. Зрозуміло, що і чоловіки, і жінки пишуть і на тему війни, і на тему любові, і на тему втрати. Просто кожен, якщо сказати такою фразою,
зі свого серця, зі своєї колокольні дивиться і пише, виносить емоції свої по-різному. Але теми, в принципі, одні ті самі, тому що ми люди, і нам всім болить. Всім болить. Всі хочемо бути коханими, всі хочемо жити в мирі, всі хочемо спокою, всі хочемо знати, хто ми є. Всі шукають якоїсь дружби, порозуміння. І все це зазвичай і є темою поезії, як у чоловіків, так і жінок. Можливо, у жінок вона більш така м'яка, лірична, хоча жінки бувають дуже різні. І дивишся, така хардова поезія буває і в дівчат. Особливо зараз, наприклад, є поетеси, дівчата-військові, то моя поезія, наприклад, з їхньою на тему любові буде дуже різною, на тему пошуку там життя, чи сенсу сенсу життя, вона також буде дуже різною, тому що у нас дуже різний життєвий досвід. Моя думка така. Читаючи ваші вірші, то у мене така, у мене складається таке враження, що буквально кожну там строчку ви пропустили, чи це не просто там підбір якихось рифм, да? Ставили таке слово, бо воно заримувалося, так? У мене тому чомусь таке відчуття, що все, що ви пишете, ви пропускаєте через себе. Таке дивне відчуття, що це не просто там сидиш і думаєш, як би там дуже правильно. Як би це там, таке слово, я там поміняю фразу, поміняю, і вийде от така гарна рифма, і так мене ніхто не буде критикувати. Чомусь таке відчуття. Я, наприклад, можу сказати таке, що в цій книзі, і взагалі у всьому тому, що я пишу, немає не мого. Тобто все, що тут є, це те, що я відчувала, те, що я переосмислювала, те, що я пропускала через себе, і просто щось таке взяти і написати, бо мені так, наприклад, тут захотілося чи ще щось, я так не можу. У мене воно або приходить і саме проситься, напиши, якась є думка, от речення, якесь приходить. Я його записую, і іноді вірші народжуються дуже блискавично. А іноді, особливо, якщо щось таке важке, як про війну, бо деякі вірші я писала, мабуть, тиждень, тому що я напишу рядочок два, я почну плакати, я не можу, я то все залишаю. Але ж то воно все одно живе, воно проситься, і поки не допишеш, то будеш писати і плакати. То випадкового немає нічого. І просто з римами гратися, якось в мене не виходить. Тому, можливо, отак прямо я зустрічала, наприклад, такий вид діяльності, коли пишуть якось на замовлення. То в мене, мабуть, так би не вийшло в будь-якому разі не так якісно, коли це те, що я із свого серця вийняла і написала. Тому що тут, все, що тут, то все моє. Все моє. Все через серце, все з досвіду, все десь, можливо, якась там граминочка, кажуть, художнього оформлення. Так, якогось такого є, але в більшості це мій якийсь серцевий життєвий досвід. А як ваші рідні відносяться? Рідні, близькі, друзі? Як сім'я ваша сприймає? Як? Не буває так, що там зібралися разом і ви кажете, так, слухайте мої вірші, я вам зараз почитаю. Або вам кажуть, Тетяно, прочитай нам щось. Таких прям літературних вечорів вдома в нас немає. Зараз діти так почали цікавитися, що ж там мама пише, що вона там щось робить, тут ще якась діяльність у нас нова з'явилася. То коли книга, наприклад, вийшла, принесли додому з нової пошти такі коробочки. Менший питає мене, мама, це що? Кажу, мамині книги. То що, ти все сама написала? Кажу, то сама написала. Кажу, дівчинка, це ж все ж одна і та сама книжка, це не 10 різних там. А стільки дітям, щоб так розуміти, як? Старшому в мене 15 років, а молодшому 10.
Старший, я розумію, що він якби з місту, ну, десь щось приблизно там може собі зрозуміти, але йому взагалі я просто бачу так приємно, що його мама чимось займається, окрім там домашніх якихось справ, роботи, і він дуже мене так підтримує, багато в чому мені допомагає, там якісь такі технічні моменти, якщо мені щось треба. Тому що вже молодь розуміється краще, ніж я там на комп'ютерах чи телефонах, чи ще щось. Тому мені приємно. І я так собі, кажуть, маю на меті показати для своїх дітей, що жінка – це не тільки, в рекламі, посудомийка, так, не тільки там кухарка чи ще щось, що жінка – це особистість, у якої є свої інтереси, свої заняття, і вона може продукувати у світ щось іще прекрасне, крім них самих. Так, щоб вміли поважати жінку як особистість. Батьки мої також, їм дуже приємно, і вони, я думаю, вони пишаються. І здивовані були дуже, коли я прийшла до них зі своєю книгою. І вручила як подарунок. Побажала, щоб була не остання. А прозу ви не думали? Ви ніколи не писали там якісь невеличкі там оповідання, етюди, прозові форми? Колись давно-давно в мене була така задумка, також ще в шкільні роки, але я щось там собі попробувала, і бачу, що мені якось складно. Оці всі описи, ще щось. І от пройшло вже доволі довго, багато часу, і я таки собі, до мене знову прийшла ця думка. І я, поки була на лікарняному, почала трошечки собі пробувати, і думаю, вийде, не вийде, хоча б для себе щось писати, якісь невеличкі такі розповіді чи замальовки, скажімо так. На суд людський поки що не показувала то все діло, але сподіваюся, що коли я вже наберуся якоїсь впевненості і воно мені самі буде подобатися, так от чи подобалося, то тоді, мабуть, вже якби десь із цим трошки вийду в світ. А ще от почала писати мені чомусь казки. Почали так приходить в голову, то також кілька написала, і десь всередині, знаєте, такий вогничок загорівся, що от, аби ще таку дитячу якусь книжечку видати, щоб були такі казки повчальні, з якимось таким особливим, скажімо, змістом і для дівчат, і для хлопців. Поки що для дівчат не вийшли казки, то треба, що ще й для хлопців, щоб моїм було приємно, що мамка й про них щось написала. То поки що якби так, але от думка така є. Да. Десь воно трошки всередині проситься, значить треба над цим також працювати. Треба витьки часу нам якось спокою, трошки більше. Сутки, щоб все встигнути. А що ви читаєте? Чи є час щось почитати для душі? Наприклад, ми читаємо місцевих письменників. Те, що до нас прийде, ми потроху читаємо. Да. На літературу, як таку, зараз дуже мало часу, тож що діти багато забирають, робота, і цього року я ще так сталося в пошуках себе, дійшла до того, що знову стала студенткою, то останнім часом в більшості читаю таку психологічну літературу, вже по майбутній професії, по спрямуванню. А взагалі, із того, що люблю читати, то це наша безсмертна українська класика. От якось не так давно чомусь дуже сильно мені захотілося, взяла в руки томик Кобилянської. Я взагалі люблю все таке жіноче, можливо, десь, як кажуть, феміністичне, ще щось. От тема людини, як людини, як такої, як особистості, жінки як особистості, мені дуже-дуже близька, і от я якось так собі знаходжу. Іноді не можу прочитати, слухаю, наприклад, аудіокниги, просто собі нагадую те, що вже давно читала. На поличках дуже багато української літератури, я збирала її в надії, що буду працювати, в надії, що діти, можливо, будуть читати,
вже як сталося, як кажуть, то Багряного. Якось от мене також я влітку була в відпустці, читала «Сад Гециманський». Ну, чомусь такі важкі книги потягло. Роздуми про долю нашої країни, чому все в нас так, так як є, де ми чогось не зрозуміли, на які помилки треба звернути увагу. І от, інтереси цього року були такі. Стуса перечитувала недавно, якось, знаєте, в шкільні роки він не так відкривався, як ти вже в дорослому читаєш і любовну лірику, і громадянську лірику, то взагалі все дуже-дуже по-іншому. І я би радила багатьом, хто любить літературу взагалі, і українську літературу, зокрема, повертатися до тих творів, навіть до шкільної програми, які ми колись читали, і знаходити там нові сенси, тому що вона набагато глибша, ніж те, що ми могли зрозуміти. Так, дуже по-різному все сприймається, і тоді дуже багато чого відкривається саме от на нашу картину, на нашу історію сьогодення. Якщо... Ви не шукаєте, не читаєте легку літературу. Так, там... такі легенькі жіночі романи, вони там десь залишилися, можливо, на рівні 10-11 класу, коли там десь на сховочку собі щось таке читали легеньке, цікавеньке, пізнавальне, як тоді здавалося на той дівочий час. А чи думали от ви, в дівочий час, чи думали ви там, будучи там, не знаю, десятикласницею чи п'ятикласницею, що ви от, ми ж уявляємо, ким ми будемо там, да? Чи будете ви там писати письменницею? Ніколи не думали, ким ви будете. В дитинстві, в самому ранньому дитинстві, так, це взагалі смішна історія, я мріяла бути продавцем джинсів. Я продавцем ляльок. У нас був на пасіці дядько Борис, і я йому обіцяла, коли я виросту, я буду продавати джинси, я вам привезу найкращі там гарного кольору. І будете скидки робити. Це було ще там десь садочковий такий вік. А вже зі шкільних років я чогось дуже була впевнена, що я буду вчителем, але у мене там змінювалися вчителем молодших класів, потім вчителем історії, бо в мене класний керівник був вчителем історії, мені такий приклад був, подобався. Потім вже, коли я так усвідомила свою таку дуже сильну прив'язаність до літератури, до мови нашої, я остаточно вирішила все-таки йти на філфак. То так мене доля все-таки до педагогічного університету привела. Але те, що я буду, скажімо, письменницею чи поетесою, чи якось так, то я не думала. Писала просто тому, що мені так хотілося писати. І, знаєте, кажуть, найкраща твоя робота чи найкраще твоє заняття – це те, яке ти готовий робити завжди, навіть тоді, коли тобі за це не платять. І от писати і читати – це, мабуть, одні з таких занять, які я готова робити, навіть якщо, наприклад, його б ніхто б не читав, або, кажуть, якщо за це ніхто не платить гроші. Просто тому, що це потреба органічна, потреба моєї душі. Так. Мені так хочеться, мені так якось легше, мені так іде. І от також хотіла би прочитати один вірш із розділу про самопізнання, скажімо так, коли роздуми про те, хто ж ти є, і щось наробила закладочок, а тепер хвилиночку. Для мене і досі це актуально, от проблема зрозуміти, хто ти. То
тому що ми можемо бути вже такому доволі дорослому віці, можливо, навіть прожити півжиття і не зрозуміти, а хто ж я є насправді, які мої цінності, чого я хочу. І приходить такий, скажімо, десь переломний, я думаю, вік, коли ти все-таки хочеш задати собі ці питання і хочеш знайти на них відповідь. Не бійся самотності, вона не страшніша смерті. Не бійся тиші, вона не сигнал пустоти. Спинися нарешті, подуй на коліна обдерті. Спробуй згадати, для чого народжена ти. Чуже життя для когось зіграні ролі, та ретуш вже більше не в змозі створити краси. Забуті думки, що в душі проростали поволі, тепер задзвенять у тобі на усі голоси. У дзеркалі бачиш себе, та не можеш пізнати. Щось Боже до тебе так хоче звідтіль говорить. У стінах твоєї малої німої кімнати молитвою справою серце розбите горить. Всі кажуть, людині завжди необхідна людина, щоб щастя відчути, щоб гріти там, де болить. Ця істина вірна, та тільки вона не єдина. Бо люди людей насправді не вміють любити. Не варто у душах чужинців притулку шукати. Твій бісер безцінний, ногами розтопчуть вони. Ти всесвіт сама, ти воїн, ти жінка і мати. Колиска життя, фундамент міцної стіни. Маленька моя, полюби у собі людину. Очима Творця навчися дивитись на світ. Бо тільки тоді любові прекрасну первину ти зможеш зростити в душі, як ми бачимо цвіт. Браво! У нас було таке невелике інтерв'ю, у Тетяни монолог, у нас був такий діалог. І сьогодні прийшли її привітати знайомі, друзі з дитячо-юнацького центру «Сузір'я», гурт бандуристів. Струни, барвисті струни. І я запрошую дівчаток до виконання номеру. Давайте попробуємо. Марія і Тереза. Тереза і Марія. Так, дуже дякую. Наше Євробачення. Так. Дуже дякую. Сподобала, тому ми вирішили виконати. Дуже гарно. Впізнавано, прямо молодці. Діти трошки хвилювалися, тому що виконуємо
у такій аудиторії незнайомі в перший раз, тому, ну, можна сказати, у нас також невеличкий дебют. Дуже рада. Дякую. Для мене взагалі це таке, я не знаю, культурний шок. Як оце можна розібрати, де там яка струна, на яку треба натиснути, щоб воно заграло і звучало, і була гарна мелодія. Це так, які, до речі, там фортепіано, наприклад, я пишаюся цими людьми просто в захваті, коли вони це все знають, для мене це така наука тяжка, здається. Але кожному своє, хтось грає, я пишу. Ще скажу буквально декілька слів. В минулому році, приблизно в цей самий час, була вже така пізня осінь, яку, ну, можливо, більшість людей не люблять, тому що вона похмура, дощова. Небагато знайдеться тих, хто полюбляє таку погоду. Але Аліна Шевченка привела до нас Тетяну. Це було 19 жовтня. Так, так. Я пам'ятаю цей день дуже довго. Так, Тетяну ми ще не знали, але послухали її вірші і просто, ну, закохалися в її поезію. Нам дуже сподобалося і, ну, здивувалися тим, що вона надзвичайно скромна. І от коли ми слухали спочатку, Таліна з нею тоді, ну, розмовляла, да? І Таня так теж хвилювалася, так теж, ну, не дуже, ну, вона і зараз дуже хвилюється. Але коли вона починала читати свої вірші, вона от розкрилася і просто, ну, це стала зовсім інша людина. Тому, Танюш, пропоную вам, ну, прочитати ще декілька своїх улюблених. Я, звичайно, воліла, щоб таких віршів у нас не було, але... Може, щось і позитивне потім, тому що хочеться хоч якогось світла. На тему любові попри все і любові в такі тяжкі часи. Я собі, ну, от, до речі, цей вірш, можна сказати, що це трошки якби творча уява, так? Що би мала говорити жінка чоловікові, який збирається йти на війну? Коли листопад від неба зимі віддавав ключі, я дивилась на тебе і тихо благала, лише не мовчи. Не прощайся зі мною так, ніби маєш піти навік. Ти ж для мене життя, а не просто мій чоловік. Тепле сонце, що гріє собою усі світи. Мої ліки від болю, на рани мої бинти. Той єдиний, що завжди в очах моїх бачить весну. І у дім не пускав хуртовину біду на весну. Та якщо б невідомістю цю ти все ж маєш піти, хай для тебе зігріють, хай тебе зігрівають під серцем мої листи. І цілунок, що ляже печаттю на рідних вустах, допоможе здолати зневіру і смерті страх. Йтиму поруч душею по кожній з твоїх доріг. І проситиму небо, щоб Всевишній тебе зберіг. Пам'ятай, що тепер у нас серце одне на двох, а у ньому любов, і це значить, що з нами Бог. Коли листопад від неба зимі вже віддав ключі, у кімнаті горіли дві теплих ясних свічі. З молитов у дорогу справляла тобі життя. Бо для тебе не просто жінка, я для тебе саме життя. І що б мені дуже хотілося сказати і побажати, мабуть, людям, щоб вони ніколи не забували, що любов – найголовніше, що є у нашому житті. Ми прийшли в цей світ з любові. От, з великої Божої ласки, щоб побачити цей світ і принести у нього щось хороше. З любові ми створюємо сім'ю, з любові народжуються наші діти. В любові ми маємо їх виховувати і бути вдячними Богу за все те, що у нас є. І навіть у такий складний час дякувати за кожен день, який ми прожили, за кожен ранок, що ми прокинулися. І пам'ятати, що наша місія – нести тепло,
добро і, як от говорять, Україна починається з тебе, так? Я дуже з цим згодна. І що світ починається саме з тебе, з того, що ти виносиш зі свого серця. Якщо всередині нас буде мир, краса, добро, любов в широкому сенсі цього слова, не тільки як кохання, то що ми транслюємо в світ, те ми і будемо отримувати в більшості. І коли кожен з нас зробить всередині себе такий вибір, в будь-якій ситуації, щоб, я б навіть сказала, вчиняти не по-людськи, так, а справді по-божому вчиняти. Тому що ми якраз по-людськи і вчиняємо, так, як хочеться нашому мирському серцю. Тоді, можливо, ситуація трошки зміниться і в нашому суспільстві, і наші діти побачать якийсь інший світ, не такий, в якому ми зараз живемо, і оця людська байдужість, і все, кажуть, весь негатив, якийсь егоїзм, який навіть серед такого тяжкого часу, він присутній, на жаль. Тому я намагаюсь про це писати, я намагаюсь про це говорити, і моя така мета в творчості, щоб люди, прочитавши якісь мої рядки, знайшли в собі все те хороше і згадали, що у них було, що в них є. І намагалися повертатися в своєму житті до цього. Чесно кажучи, я не прагну ніяких конкурсів, там, ніяких нагород чи ще чогось такого. Тому що це наскільки вузько, наскільки якийсь такий, ну, скажімо, там спрацьовує так, суб'єктивний людський фактор, як на мене, для поета найголовніше, ну і для будь-якого там письменника, щоб його творчість несла щось хороше і прекрасне, робила цей світ кращим. От в моїх творах така мета, і я дуже вдячна всім, хто сьогодні знайшов час прийти і послухати мене, послухати мою творчість. Дякую вам дуже, і я сподіваюся, що ця зустріч буде не останньою, і що якщо вас, кажуть, вона зацікавить, то, ну, можете, наприклад, придбати книгу, або от я залишу у бібліотеці взяти, почитати. І, можливо, якась краплиночка добра додасться в ваше серце, в вашу душу, і з цього я вже буду хоч на краплину щасливіша, і моє серце матиме стимул писати далі. Тому що найважливіше знати, що те, що ти робиш, це не дарма. Дякую. Дякую вам.